знаєте, прекрасно, яка ситуація на сьогоднішній день в області. Ми відносимося до регіону, де визнано епідемію кору, але профілактичні заходи, на жаль, не проводяться. На сьогоднішній день від сьогодні вакцина в всіх аптечних закладах придбати її не можна ні за свої кошти, ні за державні кошти. Коли ми її отримаємо, наразі є тільки розгляд заяви, ми не маємо чіткої інформації, коли ми її отримаємо. Тому ми вирішили вирішувати це питання силами міського бюджету. І за вашої підтримки доцільно виділити 200 тисяч для закупки послуги для проведення вакцинування. Чому саме послуги? Тому що в роздрібній торгівлі вакцини немає. Хотів би також додати, я би просив всіх депутатів підтримати дане рішення, будемо голосувати. Відповідно, якщо ми дане рішення підтримаємо, з завтрашнього дня почнеться вакцинація мешканців міста Мукач. Закуповується послуга з вакцинування. На сьогоднішній день є дефіцит у державі, всі інші вакцини є, крім одної, на кір. І на сьогоднішній день проблема ні на вакцинах складах, ідеї не можна закупити. Першою категорією буде це ті, які знаходяться в категорії ризику, друга – це планові, і третя – всі ті, хто не провакцинувався або відмовився в свій час від вакцинування, можуть пройти також вакцинування. Я би сказав чесно, це має бути на законодавчому рівні затверджено, що кожен має проходити вакцинування. Тому що хто не вакцинується, тоді створює небезпеку для інших дітей, інших мешканців міста і так далі. Тобто дане питання з вашим рішенням буде закрито на території міста. Нам не треба чекати тиждень, два, три, чи не зрозуміло скільки, поки ми отримаємо вакцину, розподілену з держави. Додатково, з вашого дозволу, хочу ще проінформувати. На сьогодні ми не маємо усього, що випадку захворюваності на кір, тобто епідемії в місті немає. І ми зараз маємо це золоте віко, це коли треба провести ці заходи терміново, щоб не допустити спалаху в майбутньому. Прошу підтримати. Можете, будь ласка, ще проінформувати, коли почнеться вакцинація, де буде вона проводитися? Звичайно, завтра на 9 годину за адресою вулиця Грушевська, 29, третій поверх. Нове крило поліклініки, де знаходиться наше відділення сімейної медицини, 32-й кабінет буде розпочати проведення щеплення силами приватної структури, яка буде надавати нам ці послуги. Інакше ми це зробити не можемо. Чи є якісь запитання, зауваження або пропозиції? Вчора виступав губернатор Закарпатської області. Він сказав, що в п'ятницю має поступити гуманітарна допомога з Угорщини 10 тисяч. Пакетку, або як там називається вакцинацією. Ми спробували отримати. На сьогоднішній день немає жодної інформації про поставки вакцини. Є інформація засобів масової інформації через департамент охорони здоров'я, ніякої інформації немає. Окрім того, додатково є інформація, що здійснюється перерозподіл вакцин в межах держави. Тобто з Дніпропетровської області нам обіцяють доставити 100 тисяч доз вакцини. І я хочу акцентувати вашу увагу на тому, якщо ми завтра отримуємо за державні кошти вакцину, ми припиняємо надання послуг і беремо державну вакцину, робимо ці щеплення абсолютно безкоштовно.